В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Пресвята, пречиста, преблагословенна Богородице Діво, Ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця спасіння та підпора людства і всього світу, незамінна покровителька. Перед Твоїм престолом славимо Тебе, пречиста Діво Маріє, в певній надії, що випросиш для нас милосердя, благодать, дієву допомогу і захист у ці дні випробовувань. Ми зібралися в цей день вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв в зоні антитерористичної операції, які ціною свого життя боролись, відстоювали незалежність і цілісність нашої України. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих героїв. Я горжуся тим, що я українець, що живу на українській землі, в честь і хвала тим хлопцям, героям, які віддали життя на війні за мир та майбутнє України. Дякую. Слава Україні!